Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні в Україні День пам'яті. 100 років з дня початку червоного терору, злочинної репресивної політики комуністичного режиму. Зазначу, 5 вересня 1918 року радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор, який мав боротися з контрреволюцією, спекуляцією та злочинами. Так званих класових ворогів ізолювали у концентраційних таборах. Осіб причетних до білогвардійських організацій, змов і заколотів вбивали. На території України червоний терор розпочався у січні 1918 року із вторгненням загонів Муравйова. Під час штурму Києва він влаштував у місті різанину. Із цього часу насильство і терор стали основними методами утвердження в Україні радянської влади, каже доктор історичних наук професор Микола Бармак. Офіційно червоний терор був припинений 6 листопада 1918 року. Однак насправді тривав і надалі – у 30-х, 40-х, 60-х і навіть 80-х роках. Червоний терор – це заходи більшовиків, які були направлені на залякування населення різних груп після захоплення влади більшовиками. Він передбачав боротьба з ворогами і попередження майбутніх виступів, так вони це пояснювали. У великому рахунку воно мало ознаки масової конфіскації, грабунків, арештів, розстрілів, примусові безкоштовні роботи, відправлення на фронт воювати, штучно організувати грабунок, а це все було до голоду. Декрет дав дозвіл на існування, створення окремих таких концентраційних таборів, де утримувалися бувша знать, підприємці, інтелігенція, так звані білогвардійці і все інше. Від цього червоного терору загинула, починаючи сім'я російського імператора Миколи ІІ, тисячі-тисячі людей, які були російською і українською інтелігенцією, звичайних громадян. І, чесно кажучи, результатом цього червоного терору було створення уже зразу через місяць після приходу більшовиків до влади, в грудні 17-го року, такої одіозної структури, як Надзвичайної комісії по боротьбі з контрреволюцією, так званої ВЧК, яку очолив Дзержинський. Речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа повідомила нам про 6 пожеж, які трапились цієї доби. У селі Нижні Луб'янки з Баразького району сталася пожежа на відкритій території. Пожежники загасили вогонь та не допустили загоряння 4 гектарів поля з гречкою. Пожежа сухої трави сталася у селі Кам'янка Підволочиського району. Також горіла суха трава у селищі Глищава Теребовлянського району. Також пожежа трапилась у місті Монастириськ. Горіло сміття на відкритій території у селі Іван. У Банківці горіла житлова будівля. Знищено перекриття площею 40 метрів квадратних. У Тернополі на вулиці Карпенка загорілась квартира на 4-му поверсі 5-поверхівки. Причини виникнення пожежі ще не встановили. У Бережанах також виявили артснаряд часів Другої світової війни. У селі Бонівка Кременецького району – одну ручну гранату. Усі вибухонебезпечні предмети знешкодили. На цю пору це вся інформація, і я передаю слово своїм колегам.